Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Якби за кожним полеглим у Другій світовій війні оголосили хвилину мовчання, то світ би мовчав не менше 50 років. Втрати України у цій війні оцінюються у 8, а то й 10 мільйонів життів. Про це повідомили в Українському інституті національної пам'яті. 8 травня в Україні, так само, як і у цілому світі, відзначають День пам'яті та примирення. Сьогодні гостем нашої студії є Володимир Кіцак, доцент кафедри історії України, археології та спеціальних галузей історичних наук Тернопільського національного педагогічного університету. Вітаю вас, доброго вечора. Доброго вечора. У 2015 році набув чинності указ президента щодо відзначення Дня пам'яті та примирення саме 8 травня. Чому цей день і що означає все-таки термін примирення? Капітуляція була як така підписана в Реймсі, це сучасна Франція, ось і відповідно кінцевою датою закінчення війни, вона була підписана 22 хвилини 7 травня. Ось. Сама власне капітуляція передбачалася в 23.01 за середньоєвропейським часом 8 травня. Відповідно, раз це було оголошено, раз все-таки 8 травня відбулося припинення вогню, відповідно, в Європі це вважається датою закінчення власне бойових дій на європейському театрі. Тепер, властиво, що проблема 9-го? Від імені Радянського Союзу акт капітуляції підписував генерал Суслопаров. Підписував, по суті, з власної волі, поза як він дав запит в Радянський Союз, і телеграма з Радянського Союзу ще не прийшла. Вже після підписання акту капітуляції прийшла телеграма в Сталіна, яку він заборонив підписувати акт капітуляції і поставив чітку вимогу. Капітуляція повинна відбуватися не десь в Франції, а саме в Німеччині, а ще точніше в Берліні. І підписувати мають не якийсь там генерал, а безпосередньо керівництво Червоної армії. Через то було обумовлено, що союзники, в принципі, не заперечували, обумовлено, що наступного дня, власне, вже це 8-го, відбудеться повторне підписання капітуляції. Берлін внаслідок штурму травневу був розгромлений далі нікуди. Відповідно, у Карлхорсті, це передмістя Берліна, відбулося повторне підписання капітуляції, цього разу вже підписував маршал Жуков, тобто рахуйте на добрячих декілька рангів вище, з сторони Радянського Союзу плюс представники союзників. Сам по собі акт підписання, тепер вже повторного, відбувся в 22:43. Знову ж таки, 8 травня. Але по московському часу, по московському часу, це було відповідно 00:43 вже 9 травня. Таким чином, вийшла цікава дихотомія. Тому вся справа в годинах, правильно? Вся справа в годинах. Власне, не в годинах, а в часовому поясі, тому що це середньоєвропейський час, а це московський час. Відповідно, 2 години пересовується, і ми маємо, власне, 9 травня. Таким чином, весь світ святкує 8, так це, власне, і було припинення вогню за європейським часом, а росіяни святкують 9. Європа цю дату не святкувала, але відзначала постійно 8 числа. Байдуже з якою назвою, байдуже з якою мотивацією, тим не менше Європа визначала цей день як трагічний. В Радянському Союзі до 65-го року будь-який день ні 8, ні 9 травня не відзначали. По великому рахунку відзначати не було з чого. Втрати Радянського Союзу були шалені. Ну, просто шалені. І, власне, спочатку радянська, а далі російська пропаганда, тому що це не історія, це пропаганда, займається постійно спочатку зменшенням кількості втрат. От, парадокс, всі країни стараються продемонструвати практично максимальну кількість втрат, які вони зазнали через німецький нацизм. Росія їх приховує. Особливо приховуються військові втрати. І загальна кількість втрат, вона ще й досі терра інкогніта. Сталін проголосив 7 мільйонів, Хрущов договорився до 20, і далі цифра в сучасності зросла. Той невеличкий період, що Росія була вільна, тобто початок 90-х, загальні цифри втрат Радянського Союзу дораховувались до 40 і навіть до 46 мільйонів чоловік. Причому військові втрати офіційні в сучасності російський генштаб визнав, це 8
7,5 мільйонів, до речі, на 5,5 мільйонів німців. Неофіційно незалежні історики визначають військові втрати Радянського Союзу до 26, навіть 27 мільйонів чоловік. Тобто порівнювати їх з німецькими взагалі страшно, тому що там, виходить, ну, практично чи не на порядок більше. Ось. Відповідно, чому відзначати по великому рахунку Сталін, який знав справжні цифри, не мав що? Коли кількість ветеранів природньо стала менша, коли в кінці 40-х розстріляли вирішальну кількість тих каліг, які захищали батьківщину і віддали своє здоров'я, і в прямому сенсі руки-ноги на захист батьківщини, їх чудово здається в 48-му чи 49-му році сотні тисяч розстріляли, ось коли забулися трошечки жахи тієї війни, Брежнєв зробив свято. Фактично перший раз святкувалося 65-го року. І далі цей День Побєди став класикою, ось під лозунгом «Ніхто не забит, ніщо не забите». Насправді, перепрошую, забито і забуто, і забито на все, що тільки можна, і в Радянському Союзі, і в Росії було. Були пам'ятники, і були мільйони непохованих людей, яких ніхто не спішив ховати, як тоді, так і зараз. Давайте все ж таки повернемося до сьогодення, оскільки ви працюєте в педагогічному університеті, і, власне, ставлення студентів до Дня пам'яті, який відзначається 8 травня. Як вони ставляться до цього дня? Ставляться виключно позитивно. Вони вважають, що... Знаєте, це день, коли треба вшанувати пам'ять тих, хто загинув. Причому по обох сторони. З німецької сторони далеко не всі були нацистами. Я ні в якому разі не відбілю нацистів, але тим не менше теж люди. Ось. З сторони союзників, з сторони нашої, зрештою, театром бойових дій була не тільки Європа, не тільки Атлантика, була ціла планета Земля. Відповідно, тисячі і мільйони людей, а власне десятки мільйонів, тому що загальна кількість жертв доходить до 70 мільйонів, а то й більше. Ось, відповідно, вшановується їх пам'ять. Тепер, власне, щодо питання примирення, оця от фраза, не фраза, а власне слово. Знаєте, все-таки ми люди цивілізовані, і ми віримо, і хочемо, щоб мир став і в Європі, і в світі нормою співіснування, а не коротким періодом між конфліктами, війнами, бойовими діями. І, власне, до 2014 року Європа і не знала якихось таких ось величезних конфліктів. Власне, з 2014 року завдяки російській побідобєсії вийшло з 9 травня і розповсюдилось на Україну реальними бойовими діями з використанням сотень танків, БТРів, артилерії і так далі. Відповідно, студенти це розуміють і, відповідно, і ставляться до цього. От ви зазначили, що студенти до цього ставляться позитивно. От на вашу думку, чи з вашого досвіду, чи в усіх областях України таке ж саме ставлення до відзначення саме цього дня, 8 травня? Знаєте, в Україні ставлення не ідентичне. І біда в цьому – це нищівне опущення і запущення саме гуманітарної сфери. От помітьте, зовсім недавна фраза Мосійчук «мова не нагодує». Знаєте, колись вона стане літньою жіночкою, я бажаю, щоб її здали в будинок престарілих з фразою «бабуся не нагодує». Це адекватна відповідь на те, що вона сказала. І так, коли в достатній мірі ведеться просвітницька робота і в школі, і по телебаченню, і в ЗМІ, на загал, ось люди починають розуміти, що діється. А поза як на східній області, куди активніше впливає російська пропаганда, з одної сторони, з іншої сторони, відсоток етнічних росіян там незрівняно вищий, ніж, наприклад, в Тернопільській області. Це дало свої результати. В результаті люди вірять не тому, що є реально, а тому, що їм простіше, що нав'язує пропаганда, що нав'язує телевізор. Ось. З відповідними, власне, і висновками. І це, в принципі, виливається і в сучасність. Люди вірять не тому, що бачать, а фактично тому, що хочуть вірити. Чи варто на державному рівні відмовитись від святкування свята 9 травня на користь 8 травня, Дня пам'яті? Знаєте, якщо взяти до уваги сучасність, якщо з'ясувати... Знаєте, в 2005 році один з російських церковних ієрархів винайшов термін «побідобєсія».
Це, по суті, святкування на кістках тих людей, які полегли в Другій світовій війні, байдуже якої національності вони є. Це тоді, коли Росія використовує цей день, який дійсно мав би бути днем пам'яті і примирення, як день, коли треба демонструвати світові свою техніку бою, свою армію, і їздити на машинами з лозунгу на Берлін, носити колорадську стрічку, яка взагалі-то була символом російської освободительної армії генерала Власова, а це понад 200 тисяч, які воювали в Вермахті, і маса інших військових підрозділів російських, які воювали в складі Вермахту проти байдуже чи коаліції союзників, чи Червоної армії. І все це демонструвати світові як свою силу, свою перевагу. І фраза «можемо повторити» найабсолютно типовою в всіх російських медіа. Мені здається, що від цього треба відмежуватися, і чим скоріше, тим краще. Я не говорю про європейську інтеграцію, я говорю те, що держава має врешті-решт стати нормальною. Ось, на відміну від ненормальної Росії з її побідебєсієм, з її немовлятками в колясках оформлені в виді танків, з її шаленими витратами на оборону і врешті-решт. У нас є війна. Війна з 14-го року, байдуже, як вона називається, і про це говорять зовсім давно всі абсолютно політичні лідери, партії і так далі, ну, крім деяких, типу Бойка. Ось, і відповідно, чим швидше ми відмежуємося від цього побідебєсія, чим швидше ми станемо нормальними, тим буде краще. Зараз прошу режисера вивести відеоінформацію на екран, адже арт-урок «Квітка пам'яті» провели в дитячій бібліотеці номер 3, що на бульварі Данила Галицького в Тернополі 6 травня. Під час заходу учні тернопільської школи номер 4 виготовляли маки пам'яті. 7 травня у Тернопільському територіальному центрі соціального обслуговування населення пенсіонери брали участь у майстер-класі. Вони виготовляли паперові маки пам'яті. Заходи відбулися до Дня пам'яті і примирення. Отже, чи такі заходи впливають на формування свідомості, зокрема дитячої? Бо здавалося б, що тут є робити квіточки маки, так? Чи це справді вносить розвиток у свідомість дітей, зокрема? Ви знаєте, це все вносить розвиток, це все олюднює або знелюднює. От зовсім недавно у Фейсбуці випадково побачив рекламу військова форма для дітей в стилі Другої світової, радянська, оця от недолуга, страшненька, ось колорадські стрічки, всяке таке інше. Це натягують на дітей з віком 3-4 роки. Вони з цим ростуть. Вони йдуть з лозунгом «Дєде воювали» і так далі, і так далі. Насправді, що це таке? Це продовжує, скажімо так, основна частина сучасного імперського міфу. З одної сторони, це те, що замінює скрепи, які тримають імперії, з одної сторони, з іншої сторони, це те, що заміняє собою серйозну розмову і відповідь на питання, чому були такі шалені втрати, чому настільки невдалі бойові дії, чому червоноармійці попадали в оточення в 44-му і навіть 45-му роках, причому масово, чому врешті-решт така шалена кількість людей при практично ідентичних технічних засобах і величезній перевазі союзників Радянського Союзу, чому такі великі втрати? Ось. Це все ховається за, власне, голосними розмовами про перемогу. В свою чергу, і в'язання, чи шиття, чи клеєння цих червоних маків – це просто символ пам'яті. Просто тихої, спокійної людської пам'яті, без символів, без лозунгів, без криків, без екстазу. Просто вшанування пам'яті тих, хто полягли. У 2016 році соціологічна група «Рейтинг» провела опитування щодо найважливіших світських свят у житті українців. Найважливішим святом серед 8 державних і пам'ятних дат 39% українців вважають День перемоги, 9 травня, а 30% на 9% менше – День незалежності України, 24 серпня. Прокоментуйте, будь ласка, такі дані. Ну, перше, знаєте, я доволі таки скептично ставлюся до соціологічних опитувань, ну, в силу певних обставин. Ось, і я не зовсім їм вірю. Раз. Далі. Соціологічні опитування дуже залежать від того, як сформульовані питання, і на них дуже часто спекулюють. Навіть від порядку питань в опитуванні теж залежить рейтинг, результати і так далі. Ось, через то. З іншої сторони, ми молода держава. Термін «перемога» насаджується дуже активно. З 65-го року складно знайти населений пункт, де немає пам'ятника полеглих. У нас дійсно в Україні прямих полеглих в війні було
понад 8 мільйонів. А якщо взяти до уваги демографічні втрати тих, що були депортовані, виїхали, загинули від голоду, хворі, то втрати доходять до 14,5 мільйонів. По великому рахунку, просто загиблий – це кожен п'ятий українець на час Другої світової. Це шалено велика кількість, і тут, в принципі, пам'ять є пам'ять. І, зрештою, мій дідусь брав участь в Другій світовій на стороні радянської армії. Мій другий дідусь брав участь в 39-му році, був мобілізований військо польське. Ось в складі 120-тисячного континенту українці, яких поляки встигли мобілізувати, починаючи з 1 вересня. Ось так що це закономірно, що люди пам'ятають цю дату. З іншої сторони, вона має бути переграна і введена в загальноєвропейські рамки. На вашу думку, на 8 число. Наскільки наше суспільство зараз готове до відмежування дати 8 травня та 9 травня? І чи варто все ж таки відмежовувати ці дві дати? Я би думаю, що суспільство готове, з іншої сторони, суспільство готується і в процесі змін. Знаєте, коли в 2000-х говорили про те, що пора би в Україні на кінець познімати пам'ятники Леніну, то було маса розмов про їх художню цінність, мистецьку цінність, сакральну цінність і ще довгий список. Врешті в нас дійшло до того, що в Запоріжжі геть пам'ятник Сталіну поставили. Ось, і такі факти були. Ось, коли почалася війна, почався масовий ленінопад, коли гарно попрацював Інститут національної пам'яті і позносили всі ті пам'ятники імперського минулого, і, в принципі, по великому рахунку, жодних заперечень не було. Ось. З іншої сторони, знаєте, старші люди інколи позитивно згадують радянські часи, але їх можна зрозуміти ще й з такої чисто людської сторони. Знаєте, тій бабусі, котрій зараз 80, вона згадує старші часи, коли вона була молода, коли вона всім подобалась, в неї не пухли ноги і не болів поперек. Зараз якби трошки по-іншому. Зрозуміло, що в неї світлі спогади. Моя особиста тітка на сьогодні покійна, згадуючи 45-й рік, 46-й, це територія сучасної Польщі, розказувала, як ночами горіли українські села, підпалені поляками, як вночі було настільки світло, що при заграві можна було читати. Ось, а розповідь закінчує, Боже, який гарний час був. Їй було 14 років. 8 та 9 травня особлива увага до учасників війни прикута. Отже, пропоную послухати зараз їхні історії. Я був ранений в Берліні біля Тюргартен. В ногу сильно поранив. Мене привезли в госпіталь. Ну, а я почав проситися у главврача, а главврач жінка була. О. А вона питає мене, а ти вмієш терпіти? Кажу, ну, попробую. Звісно, вмію. Бо хотіли ногу відрізати. Хотіли, ну, то ж війна була. Значить, ногу тікнули, чи що. Один сів мені на плечі, а другий сів на ноги. Ну, і вона взялась мені ту ногу дезінфікувати. Це значить в шомпор з револьвера намотала бінта, всунула в йод і каже, ну, терпі, козак. І я терпів. Восьмого березня вони кажуть, ми сьогодні бандерівська курва тебе строїм шутку. Вони прийшли. Випивши страшно. Було їх, може, 10, може, 12 чоловік. Бровкін підскочив до мене, став з мене здирати, що мене оголив, як мама на світ народила. Я стала груди затикати нижню частину. Насмірно стой. Ну, я вже опустила руки, стояла. Мали на гайки. І мали шомпола, і я гола.
А назадничі вже в мене, вже від коли, від першого до того, то вони мене так збили, що був один струп. Вони той струп розбили зовсім, що тако. Він підійшов, Бровкін, як вони так ходили, і дав мені рукою сюди пошив. І він то все потріскало, бо все жили наверх. І пішла мені носом, і ротом, і вухом кров, і так, що вже потічком текло. Тоді, коли вже вони побачили, що то вже є, більше нема що. Така будеш 8 марта пам'ять, от ця шутка, що мені тобі обіцяли, і на тім кінець. Я пробачаю добрим і недобрим людям, але кому я не хочу пробачити, хай йому Бог пробачить. Чи справедливо говорити, що у Другій світовій війні більше постраждала саме західна частина нашої країни? Знаєте, складно сказати. В 41-му році західна постраждала набагато менше, ніж східна, через те, що Червона армія навіть не відходила, а панічно тікала з такою швидкістю, що практично руйнування в 41-му році не було. Зрештою, на Тернопільський вокзал впала парочка бомб, на тому все закінчилося. Інша справа в 44-му році. Німці захищалися і важко захищалися. Крім того, в великих містах, як правило, коли радянці стояла загроза оточення, німецькі гарнізони, як правило, покидали ці міста. Тернопіль був першим містом, де за особистим наказом Гітлера німецький гарнізон, це чуть більше 3000 бійців, закріпилися і відбивалися тривалий час, і штурми йшли постійні, і Тернопіль практично довоєнний і післявоєнний, це два різних міста, тому що знищений був капітально. Німці практично всі загинули, буквально чуть більше 40 чоловік поривалося на захід і зустрілися з деблокуючою групою Оберста Фрійбе, це чуть більше 40 чоловік, всі решта загинули. Радянських військ при штурмі Тернополя ми не знаємо, скільки загинуло. Офіційна радянська цифра, якщо я не помиляюсь, 17 чи 18 тисяч чоловік. Ось німців говорили, що було 14, хоча німці відомі мало не поіменно, це чуть більше 3 тисяч. Тобто, знову ж таки, співнесений втрат шалене. Ну і Тернопіль де-факто перестав існувати. Зрештою, ми бачимо свіжу повоєнну архітектуру. Ось на загал, що ще було? Бойові дії на сході все-таки припинилися в 43-му, 44-му році. У нас бойові дії йшли всі 40-ві роки і початок 50-х. Зрештою, останні бойовики УПА брали участь навіть в боях, навіть на початку 60-х. Відповідно, горіло і майно, і гинули люди. Далі схід, на щастя, для нього не знав, що таке спецгрупи НКВС, які під виглядом бандерівців різали, вбивали, нищили людей, піддавали тортурам, створюючи негативний імідж УПА. На заході все це було. Через то, ну, в даному варіанті, якщо так можна судити, сходу пощастило чуть більше. Але схід мав 21-й рік голод, 33-й рік голод і 46-47-й. Західну Україну, на щастя, чаша сія минула. Більше ніж за 70 років знову на теренах України почалися воєнні дії, почалась війна, неоголошена війна. От на вашу думку, чи бачите повторення або якісь аналогічні ситуації, які були під час Другої світової війни і які зараз відбуваються у нас на Сході? Знаєте, для Росії всю її історію характерно війна без оголошення війни. Перша так звана дивна війна – це кінець 15 століття, коли московити напали на Велике князівство Литовське без оголошення війни і на питання литовських послів, а що, власне, діється, говорили, це не ми, нас там немає. Тобто нічого властиво не міняється. Ось, спосіб ведення війни, коли воно йдеться з допомогою місцевих колаборантів і обмеженого контингенту своїх військ, це той самий Афганістан, тільки там це було більш явно. І то, що діється в нас в Криму, і то, що діється в сучасності на сході України. Росія воювала, воює, і, як на мій погляд, єдине, що в стані зупинити Росію, це якась, знаєте, падіння метеориту чи якась геополітична катастрофа, щось інше. В противному разі Росія воює, буде воювати, і Україну чекає така ж довга війна, як, наприклад, має така держава, як Ізраїль. Ось. І на завершення, які варто зробити висновки з Другої світової війни, щоб далі не повторилося це? Знаєте, колись Вінстону Черчиллю, здається, належала фраза, що в наступній війні фашисти будуть називати себе антифашистами.
В сучасності по великому рахунку найбільшою у світі нацистською державою є Росія. І поки вона хоче вести війни, висновки всіх решт, в принципі, в великому рахунку не грають ролі. Будь-яка війна закінчується миром. Але мир – це то, що прикриває або поразку, або перемогу. Ми повинні перемогти. В противному разі ми просто зникли. Ми через то властиво, навіть ті самі студенти-історики, вже п'ятий рік в'яжуть маскувальні сітки. До речі, невеличкий історичний факультет, в якому буквально 300 студентів за 5 років сплів майже гектар маскувальної сітки. Це наш невеличкий внесок. Це тих 3 тони маскувальних сіток, які відправлені на Східний фронт, і які, судячи по тих фотографіях, які присилають бійці, їхні вдячності реально пригодилися. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що у нас в гостях був Володимир Кіцяк, доцент кафедри історії України, археології та спеціальних галузей історичних наук Тернопільського національного педагогічного університету. В ефірі була «Тема дня». Пам'ятаємо, перемагаємо.